Відтепер 5 мільйонами гривень з міського бюджету розпоряджатимуться безпосередньо тернополяни. Саме вони будуть вирішувати, на які потреби витратити ці кошти. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Тернопіль став одним з перших міст в Україні, де започатковують проект «Громадський бюджет». Відтак тернополяни самі прийматимуть рішення, на вирішення яких проблем варто спрямувати 5 мільйонів гривень, що становить 1% від міського бюджету. За рахунок коштів громадського бюджету фінансуватимуться проекти членів територіальної громади міста, реалізація яких можлива протягом року. Бачено з 1 вересня цього року, тобто це ми будемо збирати заявки на наступний рік. На сайті міської ради буде відкрита форма, де кожен мешканець міста, зібравши 25 підписів людей, які також вважають, що цей проект потрібно реалізувати, значить, подає проектну пропозицію через форму на сайті міста. В цій формі відбуваються голосування тернополян. Буде відповідно створена така номінаційна комісія і за умови проходження цього проекту через комісію і за умови, що проект назбирає найбільшу кількість голосів, то цей проект має право бути профінансованим, винесений на чергову сесію, профінансований з міської казни. Це може бути як якісь певні матеріальні блага, так і роботи, послуги. Тобто будь-що, що вважають тернополяни, що доцільно профінансувати з міського бюджету, воно може бути профінансоване, якщо цей проект стане переможцем в конкурсі. Головний критерій – це повністю, що проект відповідав тим параметрам, які виставить міська рада. Тобто окремим своїм рішенням депутати визначать пріоритети, що ми фінансуємо, чи це культурні об'єкти, чи це житлово-комунальне господарство. Другий критерій – це найбільша кількість голосів, які назбирає проект під собою. За умови, якщо два проекти набирають абсолютно рівну кількість голосів, ми тоді віддаємо перевагу тому проекту, який є дешевший по ціні.